ворожі коригувальники придумують нові способи дізнаватися інформацію про українських військових, про переміщення техніки, про військові об'єкти. А от Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури не втомлюється їх на цьому ловити. І детальніше про це ми поговоримо із заступником керівника центру Миколою Балабаном. Він з нами наживо. Миколо, доброї ночі. Розкажіть, будь ласка, от для цивільних, для глядачів, як зрозуміти, що ви зараз можете спілкуватися з коригувальником? Які вони придумують способи комунікації? Дивіться, щодо способів комунікації, вони можуть бути зовсім різні, можуть питати різне. Наприклад, вже так, як ви згадали ситуацію з вікнами, але так само була ситуація з, наприклад, вони можуть питатися в чатах, як проїхати, тобто яка ситуація на певних дорогах, як швидко можна проїхати, особливо там якісь бути уважними треба між сполучення між Києвом, умовно, і на північний схід. Так само на схід вони можуть розпитувати, скільки блокпостів, як чим наскільки швидко можна проїхати, чи є якісь скупчення людей. Тобто, на загал ми мусимо розуміти, що росіян величезна проблема з розвідкою. Та ситуація, війна показала, що вона дуже слабка, і вони зараз використовують соціальні мережі і чати для власне максимального збору інформації. Це може бути не тільки коригувальник, це може бути так само якийсь розвідник, який збирає інформацію про якісь ті чи інші пересування великої кількості людей. Бо як ми бачимо, Росія зараз розпочала таку війну терору, і вона кидає бомби якраз на великі скупчення або сховки людей, там, де вона може дотягнутися, як ми бачимо цю трагедію з Маріуполем і з театром. Тобто найголовніша порада власне людям – не давати багато додаткової зайвої інформації. І як помітити людину, яка підозріла, називаємо то так, це може бути знову ж таки або коригувальник, або той, хто збирає інформацію для якихось ширших завдань, коли людина задає дуже багато, дуже точних питань. Тобто, умовно, без сумніву, є чати, і там люди обмінюються певною інформацією про напрямки, про рух, наприклад, якоюсь такою гуманітарною чисто, і вони думають, що вони підказуючи, розказуючи про якусь ситуацію, вони допомагають іншому українцю, якому вона потрібна. Тобто незнайомим не давати багато деталізованої інформації. Якщо людину знаєш давно, друг, брат, сват, то можна сказати. Якщо якийсь сусід з 18-го під'їзду, то ми нічого зайвого йому не говоримо. А про вікна, ми з вами про це говорили, але для наших глядачів, давайте ще раз, що там за історія з вікнами зараз з'явилася у коригувальників? Тут просто ситуація така, що з'являється двоє, пишуть в чати просто люди, які не представляються там якось Андрій або Іван, і пропонує безкоштовно замінити вікна. І потім, коли люди вступають з ним в якусь розмову, такий, умовно, бот або, власне, така людина, вона починає дуже детально розпитувати про там місце знаходження, де... Скільки, що біля вас є, які об'єкти біля вас знаходяться. Тобто, знову ж таки, от якусь додаткову інформацію, яка насправді в побутовому, на цьому рівні цієї людини, вона не має, не має сенсу. Людина, яка хоче допомогти з заміною якоїсь безкоштовної вікон, вона не буде випитувати купу додаткової інформації. Там, що навколо вас знаходиться, як можна доїхати. Навіть не просто... Такі дуже дрібні деталі. І от, власне, так. Дякую вам. Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, був із нами і вкотре нагадав, наскільки зараз треба бути пильними щодо тієї інформації, яку ми даємо незнайомим людям або малознайомим. Краще не сказати, ніж сказати. Але ми продовжуємо говорити, бо це наша робота і наш інформаційний марафон триває.